колись ще на початку своєї військової служби якось завітно ставились до того покоління, яке відвоювало світ від коричневої чуми. І казалось би, що от на нашу долю не випала от така честь там захищати і все. Пройшов час, і на наше покоління дісталося і Афганістан. Дісталась не менш жертовна війна, це Чорнобиль. А дісталась, як тепер вже бачимо, і оця війна, яку не полишає наш сусід, агресор своїх мрій захопити, поневолити і здійснити свої мрії, щоб все кругом було його імперські прихоті. І та війна для закарпатців почалась у 38-му році. Коли діти, студенти, молодь полягли на Червоному полі. І після, коли вже і в роки війни, і тут полягли, і воювали, і в різних арміях, і в союзницьких, і в різних воювали з фашизмом. І нам є чим гордитись з тих часів. І я служу нашому 22-му батальйоні 81-ї аеромобільної бригади. Багато закарпатців приймало участь. Є учасники захисту аеропорту, причому дуже активно, жертовно і дуже ефективно відзначені державними нагородами. І Саула з Тячівського району, і Ференці з Ужгорода, з Ужгородського району Єфремов, який дуже прицільно знищував ворогів у аеропорту. І я пишаюсь тим, що хоч на вже на склоні років, але наскільки узнав я у військовому, що є потреба, треба йти, є потреба в офіцерах, пригодиться мій досвід, ну і я вас і Україну не підвів. Я з честю прийшов майже півторарічну службу. З честю всі обов'язки, які покладались на мене, виконував. І так їх і виконують наші земляки, в тому числі і багато тисяч хлопців, які і відслужили вже, і які заключили контракти, і тепер допомагають утримати нашу державність, на яку засігають і не тільки. Кругом нас, сусіди, вічно амбіції у них імперські. І звічні, і завжди було. І під час війни Сталін віддав Україну на розтерзання польській вже комуністичній владі, де недавно відзначали оту річницю Вісли, операції, де дуже багато жертв прийшлось. І це от наше з вами тепер обов'язок, завдання всі, хто може, всі, кому є потреба, мають на кожній на своєму місці відстоювати незалежність нашої держави.